Церква, яка не втратила вогонь. Що це за церква? Це церква, в центрі якої є Христос. І ця церква, вона буде мати христоцентричне служіння і христоцентричну проповідь, послання. Тому, друзі, так важливо, щоб церква, частиною якої я є, вона не втратила вогонь. І це зв'язано з тим, що в центрі всього, що відбувається в цій церкві, є Христос. Благословляю вас. Амінь.